Тропический микс, в который входят наши тропические фрукты. Здесь и ананас, и манго, и пассифлора, и киви. Такое оно сладкое, солнечное. Тетяна Рузанова – немов та чаклунка. Вміє так підібрати інгредієнти, що здатна подарувати людині взимку – літо, а влітку – новорічний настрій. Здесь такие специи, которые, как мы любим, глинтвейн зимой пить. То есть здесь яблочко, грушка, айва, изюм и специи. Гвоздика, бадьян, кардамон. Ну, целый набор. Очень вкусный. Открываешь баночку «Новый год с тобой», то есть это новогоднее настроение создается. И вот он такой, вот такой вот, можно сказать, зимней поволокой. За виготовлення авторського варення Тетяна Рузанова взялася влітку 2019 року. Свої їстівні вироби Тетяна так і назвала «Літо в баночці». Від звичайного варення її відрізняється не лише різноманітністю інгредієнтів, а й мінімальною кількістю додавання цукру та часу варіння, що робить продукцію більш корисною. Здесь цитрусовий мікс – апельсини, мандаріни, лайми, грейпфрути і лимончик. Имбирь, еще сюда будет можжевельник, очень интересную нотку хвойную дает. Ну и как вы понимаете, здесь столько витамина С, что это получается бомба, цитрусовая бомба, иммунитетная бомба. Вот такая баночка получается. Серед авторських джемів Тетяни – кава з апельсином, резькі яблука з прянощами, тропічний ананас з кокосом, полуниця з апельсином, груша з бутонами чайної троянди, ваніллю та цедри апельсину. Усе це – власна видумка жінки. Такої продукції не знайдеш ніде. Зазвичай шампанське наливають в келих та п'ють, а я наразі буду його їсти. У цій баночці ананас в шампанському. Я буду смакувати наразі. Дуже смачно. Відчувається і смак шампанського, і ананасу. І що цікаво, від цієї баночки не сп'яніш. Окрім джемів та варення, Тетяна виготовляє ще соуси до м'яса та риби. Цю серію закруток господарка назвала чоловічою лінією, бо вони з гірчинкою. Соус перечный к мясу есть у меня, он остренький, на кетчуп не похож, сразу скажу. Соус по типу наш арабо-гранатовый, это моя новиночка. Этот курицы шикарный ананас с перчиком чили, солнечный такой красивенный, я его очень люблю. И вишневый соус, это хит продаж, ну вишня, мы любим ее все. Тетяна Рузанова вивчила усі хитрощі та тонкощі поєднання продуктів. Жінка точно знає, як зміцнити імунітет, подолати хвороби та створити святковий настрій завдяки варенню. А результат свого вміння жінка закатала в баночки і залюбки ділиться ними з оточуючими.